продовжуємо боротьбу за наші кримські активи. І шельф в цьому випадку – це один з активів, які ми втратили, на жаль. Але, незважаючи на це, судовий процес триває, арбітраж вже на стадії, коли він має прийняти рішення. І я думаю, що, незважаючи на ковід і намагання росіян перенести, звичайно, всі слухання на більш довгий період, ми отримаємо це рішення ще в цьому році.